для того, щоб з'ясувати всі фінансові потоки і всеціло розслідувати кримінальні справи, ми разом з нашими європейськими і американськими партнерами будемо проводити спільні дії для виявлення фактів корупції і для виявлення іноземних компаній, рахунків, карток власності за межами України, яка належить українським чиновникам, що звинувачуються в корупції. Тому основне завдання, яке зараз стоїть перед країною, це притягнення до відповідальності тих, які розграбовують державу, що знаходиться в стані війни. В рамках реформи Міністерства внутрішніх справ міністром зроблені суттєві кроки, в парламенті вже проголосовані закони, і я хочу підтримати Арсена Борисовича в його дуже ефективній роботі щодо реформування системи Міністерства внутрішніх справ, яке повинно стати взірцевим, зразковим європейським правоохоронним відомством з якісними фахівцями, з високими заробітними платнями для тих міліціонерів і правоохоронців, які борються з організованою злочинністю і корупцією, з новими підходами в служінні українському народу. Тому за результатами цієї колегії просив би, щоб міністр дав чіткі вказівки уряду, що треба робити, які треба закони додатково прийняти і яка необхідна допомога відомству і кожному з вас, хто готовий служити народу України, щоб українські громадяни чули себе в безпеці, а щоб українські корупціонери відчували себе в постійній небезпеці.